14 серпня віряни святкують медовий спас або маковія. Це перший з трьох спасів, далі йдуть яблучний та горіховий. Однак саме зі святом Маковея пов'язують закінчення літа. Цього дня вшановують пам'ять сімох мучеників Маковеїв. Їх стратили за відмову вклонятися язичницьким богам. І ця подія, коли їх замучили, вбили матір Соломію, священика Єлеазара і сімох дітей тої матері Соломії, збурило настільки юдейський народ, що вони зробили повстання і вигнали тих, які засіли були в Єрусалимі, і просили, щоб юдеї мали поклонятися іншим богам, на що вони виступили із військовою потугою і захистили. Дуже серйозне свято. Це була мати і шість синів, які за нашу віру пострадали. Ну, за християнську віру пострадали, були вбиті. Це не то, що розказують тут казки, що там освячують всякі тут і там. А це було дуже в історії дуже серйозно. В цей день не можна їсти м'ясні та молочні продукти, сваритися, лихословити. Також варто навідатися до храму, аби помолитися і освятити воду, мед та мак. На медовий спас починається Успенський піст, який триватиме до свята Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня. Це завтрашнього дня пост. А що можна їсти? Ну що можна їсти? Можна їсти, як три люди такі, що мають проблеми з здоров'ям та можуть не постити, а котрі ну, такі Божі здоров'я, то можуть їсти. В основному пісної, на влайові, навіть рибу не можеш їсти, м'ясо не можеш їсти. На влайові роблять. Молитви цього дня – це подяка Христу за все, що є в житті, про здоров'я для близьких і якнайшвидше настання миру. Медовий спас заведено відзначати в родинному колі та обов'язково здійснювати благі справи і допомагати тим, хто цього потребує.